Підготовка Terms of Use для сервісу чи додатку, підготовка публічної оферти для сайту інтернет-магазину вимагають одночасно як розуміння механіки проєкту, так і розуміння особливостей законодавства, що застосовується. У нас величезний досвід у створенні оферт, правил користування, а також всеможливих політик для онлайн-сервісів. Від продажу дронів в Україні до вирішення суперечок між користувачами із ЄС та США. Звертайтесь до нас!